Сьогоднішня довгоочікувана подія відтепер забезпечить захист життя громадян та будівель на території громади шляхом оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пожежі, швидкого прибуття рятівників до місця події. Сьогодні ми бачимо цей чудовий заклад, який був створений завдяки допомоги депутатського корпусу, місцевої влади і самоврядування, завдяки небайдужості підприємців і відданої праці громадян. Це чудовий приклад співпраці між службами і, саме головне, розуміння дуже надважливої задачі – це збереження безпеки людей. Я маю надію, що такий приклад буде слугувати і іншим територіальним громадам, які ще не визначились або не розуміють важливості даного питання. Козу палаючу ніч, молодіє моя душа, а ти спробуй ступити вогонь, коли вдома дружина й донька. Пожежна частина є тепер в селі, і в вас, і в нас все буде гаразд, нехай пожеж не буде у нас. Центр безпеки громад передбачає не тільки виїзд пожежної частини, але і чергування наряду поліції, чергування швидкої допомоги. Це є комплексом. Це ідеальна така, як кажуть, схема, яка може використовуватися в громадах і повністю надавати всі послуги оперативної служби.